оцього петушка не вирізати. Щоб воно розвалювалося на шматочки. Куліш буде наваристий. А куліш це взагалі що за страва, чия вона? Українська, російська, білоруська. Тепер я хочу терміново, мені швидко принеси сіль. Та ладно, буває всяке є. Після 20 рученьки не тримають. Ой-ой-ой. Десята миска води. І все приходиться робити самі. Ну, як у тому фільмі. Трудиться повинна дівиця. Віка, у тебе дуже гарно все виходить. Ти молодчинка. Часничок пішов вихід. Прокоментуй, як і на смак. Не дуже? Фу, наварив. Фі-фі-фі. Що значить для мене згодиться? Це ти мені наче хрюшці. Так так і є, чого наче. О, прояв любові, жіночі. Чомусь я не дивуюся. Скажи ж, наша страва готова. Віка, ну будь ласка, ну скажи. Так. Наша страва готова. Да, от все в неї вийшло, от переживала.